Як дізнатися, на якій системі оподаткування ФОП або юридична особа, а також дізнатися, чи є підприємство платником ПДВ, розказую у цьому відео. Якщо вам актуально розібратися в цьому питанні, обов'язково додивіться відео до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків, як ви вже знаєте, я є юристом, надаю юридичні послуги бізнесу, а також приватним клієнтам. Якщо вам потрібно отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за оплатними послугами є на відео. В Україні є дві системи оподаткування – загальна та спрощена. У додаток до неї можна також бути і платником ПДВ. У багатьох випадках досить актуально дізнатися, на якій системі оподаткування ваш конкурент, ваш контрагент, або ж просто перевірити свою систему оподаткування. Система оподаткування ФОПа чи юридичної особи – це є загальнодоступна публічна інформація. Знаючи код підприємства або назву підприємства, це може перевірити будь-хто. До речі, в мене на каналі є відео, у якому я розказав про всі податки, що існують в Україні. Якщо вам актуально дізнатися, обов'язково перегляньте це відео за посиланням у підкасті. Ввівши код або назву підприємства у публічному реєстрі, вуаля, і у вас буде необхідна інформація. Як перше посилання під цим відео залишу ссылку на публічний реєстр платників єдиного податку. Знову ж таки, ввівши код або назву підприємства там, ви зможете дізнатися, чи є підприємство платником єдиного податку. Також, окрім цієї інформації, там буде інформація про групу спрощеної системи оподаткування, а також буде інформація про ті кведи, про які податкова знає, що ви здійснюєте. Відповідно, якщо ви, ввівши код або назву підприємства, не знайшли його там, це означає, що підприємство на загальній системі оподаткування. Таким чином, можна точно дізнатися і зробити висновок, на якій системі оподаткування, чи на загальній, чи на спрощеній, перебуває конкретне підприємство, а також дізнатися його групу. Специфіка реєстру полягає в тому, що реєстр не зберігає історію інформації, він показує лише інформацію на день перевірки. Тобто, наприклад, якщо підприємство було на одній групі, потім на іншій групі, потім взагалі на загальній системі, потім знову вернулись на спрощену систему оподаткування, цього всього реєстр не відобразить. Щоб зберегти цю історію, потрібно зберігати письмові витяги з реєстру платника єдиного податку, які видає податкова. А деколи досить корисно відновити цю інформацію, наприклад, щоб подати уточнюючий звіт за якийсь давніший період, або просто потрібно відновити в історії для певних дій. До речі, хочу з вами також поділитися своїм телеграм-каналом, у якому на щотижневій основі виходять постійні оновлення законодавства, юридичні лайфхаки. Обов'язково на нього підпишіться, щоб бути в курсі. Посилання, до речі, на нього залишу під відео. Так само і статус ПДВ – це є теж публічною інформацією, його можна перевірити в реєстрі. Під другим посиланням під цим відео залишу ссылку на реєстр ПДВ, ввівши там код підприємства або назву підприємства, ви зможете дізнатися, чи є підприємство платником ПДВ, чи не є. Більше того, там також буде відображатися і інформацію, з якого моменту підприємство стало платником ПДВ. Наприклад, перевіривши своїх конкурентів, ви зможете знати, яку систему оподаткування вони застосовують і чи не переплачуєте ви порівняно з ними податки. Або можна дізнатися, яку систему оподаткування вибрав ваш контрагент. Наприклад, юридичні особи часто помиляються в тому, що починають працювати з ФОПами на другій групі, закуповуючи в них послуги або беруть приміщення в них в оренду. Ця помилка стається через те, що в юридичній особі просто ніхто не знав, як перевірити систему оподаткування вашого контрагента, відповідно допустилися такої помилки. Сподіваюсь, це відео вам було корисним, ви змогли собі розібратися в цьому питанні. Якщо вам потрібні юридичні послуги або консультації, контакти для звернення до мене є на відео. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі, їх варто обговорити. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео, а також поділіться цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Перегляньте інші відео, що є на моєму каналі, побачимось в наступному відео.